Параграф перший. Історія, наука про людину. Ми часто пригадуємо минулі пригоди, думаємо про людей, з якими ми спілкувалися, відтворюємо думки, які вони висловлювали. Ми також розповідаємо іншим про те, що побачили або почули. Уважно вислуховуємо подібні розповіді, обговорюємо їх. Навіщо ми це робимо? Не лише тому, що приємно ще раз пережити тодішні враження або поділитися своїми успіхами. Нам хочеться обміркувати те, що трапилось, порадитися. Ми прагнемо зробити висновки з минулого. Найчастіше люди повертаються думкою в минуле, якщо хочуть пізнати себе, свої чесноти та вади. Вони прагнуть зрозуміти, як досягнути успіху в подібних життєвих ситуаціях. Упевнитися, що вчинили правильно виявити зроблені помилки. Люди обдумують минуле, щоб зрозуміти сьогодення та знати, як діяти в майбутньому. Таке знання про себе і життя засноване на пережитому, випробуваному, називається досвідом. Існують різні науки, які пропонують важливі для кожного з нас висновки з того, що відбувається з нами і навколо нас у світі природи та в суспільстві. Світі людей. Люди послуговуються висновками вчених, виробляючи різні речі, керуючи державою, борючись із хворобами, плануючи власне життя. Одні науки займаються вивченням і поясненням природи фізика, хімія, біологія. Інші досліджують людину та створений людьми світ. Однією з таких наук є історія. Історія це наука про людину, її минуле, про дії та прийняті нею рішення. Історики дізнаються про минуле людей, збираючи та опрацьовуючи письмові і усні свідчення, спогади, розповіді, документи тощо, шукаючи і досліджуючи матеріальні пам'ятки житла, знаряддя праці, малюнки та інші твори мистецтва. Історики вивчають не лише життя видатних людей. Їх цікавить усе, що створено людьми, досліджують, наприклад, історію іграшок, одягу, меблів, житла, медицини, письма, грошей, гербів, родин. Укладають навіть історію самої історичної науки, історіографію. Вони роблять це для того, щоб виявити, яким смислом люди наділяли свої вчинки та висловлювання. Слово історія потрапило в нашу мову з грецькою і означало розповідь, переказ відомого, розпитування про минуле. В українській мові воно має декілька значень. Ми користуватимемося терміном історія, розуміючи, що це одна з наук, історична наука, її завдання дослідити різні свідчення про те, що діялося колись, та пояснити минуле. Праця істориків спрямована на те, щоб допомогти нам здобути досвід, обрати життєву позицію, спланувати своє життя, більш-менш достовірно уявляючи майбутнє ПоМІСТИ у словник досвід, те, з чим доводилося зустрічатися, здобуті повсякденні знання та вміння. Історія, послідовність змін, розвиток чогось, перебіг подій у житті народу, окремої групи однієї людини історик, дослідник, учений, який вивчає минулі діяння та творіння людей майбутнє усі явища і події, які ще не здійснились, не відбулися для людини, що перебуває в більш ранньому часі. Минуле усі явища та події, які вже відбулися. Наука взаємопов'язані знання про розвиток природи і суспільства та способи впливу на довкілля сьогодення. Незавершені події, все, що тепер відбувається словник історичних термінів. Зазвичай, коли радять укладати словник, виникає запитання. Навіщо? Відповідь надзвичайно проста. Це не лише зібрання слів, розташованих в алфавітному порядку. Це довідник спеціальних слів, якими користуються науковці, щоб порозумітися. Слова ці важливі тим, що всі вчені вкладають у них однаковий зміст, а тому і розуміють їх однаково. Саме такі однозначні для науковців слова називають термінами. Кожна наука, а значить і історія, послуговується своєю термінологією. Історичні терміни, зокрема, відображають нагромаджений та осмислений, обдуманий науковцями досвід життя людини у суспільстві. Тож свій термінологічний словник це один із засобів нагромадження знань про минуле та способи його дослідження, продукт твого досвіду, пізнання історії. Термін слово або вислів, що вживається в тому чи іншому середовищі. На певній території людьми певного фагу, які розуміють його однаково, як укласти словник історичних термінів? Можеш виділити для словника сторінки в кінці зошита, а то й цілий зошит, але краще будувати словник у електронному варіанті, створивши для цього окремий файл. Терміни у словнику треба записувати в алфавітному порядку від А до Я. Тоді легко буде і записати, і відшукати потрібний термін. Для внесення записів треба побудувати таблицю. Вписувати історичні терміни та їх визначення у таблицю найкраще зразу після того, як опрацюєш відповідний параграф підручника. У тексті підручника кожний історичний термін, який зустрічається тут уперше, виділено пояснення окремих термінів поміщене на сторінках цього та інших його розділів.